Зараз дізнаємося про оперативну ситуацію в Чорному та Азовському морях, ну і в тимчасово окупованому Криму. До ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, студія, вітаю, глядачів, доброго ранку. Пане Дмитрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в акваторіях Чорного і Азовського морів? Ситуація залишається сталою. В Азові ми не спостерігаємо вже тривалий час. В принципі, російських кораблів зі зрозумілих причин ворог побоюється нанесення вогневого ураження безпосереднього. Що стосується Чорного, там і надалі перебуває один підводний човен. Наразі він є носієм крилатих ракет, але тим не менш він більше виконує функцію патрулювання. Пане Дмитре, на початку повномасштабного вторгнення окупанти планували висадити десант на узбережжі Одеської області. Чому так і не наважилися? І наскільки от ми зараз готові до таких викликів? Наразі такі виклики, звісно, плани ворог свої не полишає. Тому що він зазвичай, знаєте, коли диктатор Російської Федерації каже, давайте там домовлятися, виходячи з реалії на землі, чомусь з реалії на воді вони виходити не хочуть. Реалії на воді вони трошки інші. Тобто плани – це одне, але спроможності – це зовсім інше. І, по-перше, такі операції не проводяться як самостійний вид операції. Лише здебільшого як операція з підтримки сухопутної компоненти. А сухопутна компонента на нашому напрямку, як ви знаєте, захлинулася ще на початку повномасштабного вторгнення. Тому наразі таку операцію самостійно проводити вони не можуть. По-друге, підійти до нашого узбережжя фактично вони собі дозволити так само не можуть, тому що вони навіть з бази в Новоросійську вийти не можуть. А підійти до нашого узбережжя – це потрапити під вогонь берегових ракетних артилерійських військ ВМС. Тому, відповідно, це будуть такі, знаєте, величезні, жирні, як їх називають, цілі. Ну, і по-третє, в принципі, спроможності десантні досить знижено протягом повномасштабного вторгнення. З 13 одиниць строю залишається 5, я про великі десантні кораблі, тому наразі це фактично неможливо. Росіяни окупували значну кількість українських портів. Як вони їх зараз використовують? І чи почуваються от вони безпечно в цих портах? Знов-таки, використовують здебільшого саме для цивільного судноплавства, для незаконних дій. Використовують як окуповані порти Криму, так і на Азові, для того, щоб вивозити українське збіжжя, вже нових врожаїв з окупованих територій. І періодично це все фіксується відповідним чином. Ви знаєте, що було затримано судно в минулому місяці, таке, яке заходило в окуповані порти. Ну, тобто, фактично, ті кораблі, які заходять нелегально в ці порти, вони перетинають незаконно український державний кордон, а це вже кримінальна відповідальність. Тому це зазвичай ті одиниці, які у зовнішній світ не ходять, так би мовити. І які здебільшого призначені для того, щоб перевантажувати награбовано вже в російські порти. Звідки вони це продають вже як власну продукцію, на жаль. Пане Дмитре, а що відбувається зараз на аеродромах окупованого Криму? От як ворог зараз їх використовує? Чи є там авіація? Використовує за призначенням, в принципі, використовує як мінімум 5 аеродромів. Два з них вже не мають того навантаження, яке у них було на початку повномасштабного вторгнення, через те, що було втрачено ці одиниці, фактично зведено до мінімуму діяльність 2-5 аеродромів. В принципі, можна було б задіяти і більше аеродромів. В Криму, в принципі, багато подібних об'єктів. Але, тим не менш, так по факту використовують ці, і ви бачите, що передислокувати авіацію кудись на материкову частину так званої Російської Федерації вони теж не хочуть, ймовірніше за все, з якихось технічних міркувань, тому продовжують використовувати саме кримські аеродроми. Майже рік тому Україна завдала удару по штабу Чорноморського флоту РФ. Яка доля от зараз цього штабу? Розкажіть нам, будь ласка. Бачите, він знаходиться в такому неробочому стані, відповідно. Тому що ворог чудово розуміє, що ми такі речі бачимо, відслідковуємо. І, звісно, вони намагаються використовувати якісь інші локації, приховувати своє перебування.
Але, тим не менш, цей удар був дуже болючий, і незважаючи на те, що не вдалося безпосередньо очільника так званого Чорноморського флоту там застати, тим не менш апарат там деякий працював на той момент все одно. От ви кажете, що вони зараз шукають нові локації, можливо, вже знайшли, переховують свої місця. А чи відомі нам ці місця? Ну, це оперативна інформація, відповідно, її озвучувати ніхто не буде. В будь-якому разі, звісно, що ворог намагається приховати своє місце заходження, особливо те, що стосується штабів, пунктів управління, вузлів зв'язку і тому подібних органів військового управління, які впливають безпосередньо на перебіг бойових дій, на ухвалення рішень, як вони їх там називають, центри прийняття рішень. То, звісно, це цілком логічна практика з боку нашого ворога. Була інформація, що деякі органи військового управління навіть було перебазовано вже в Новоросії. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.